Реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» вже нищать ворога. Як опанували американське озброєння українські артилеристи, продемонстрував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Дивимося. Спутники трудяга готові. Я трудяга, ціль H19, квадрат 37. 94-76. 46-94-76. Снарядів. Витрата 6 снарядів. Прийом. Open ship. 6 снарядів. Трудяга. Я спутник на вершині. Прийом. Спутник, я трудяга, готов. Трудяга, по цілі, вогонь. 3, 2, 1, пуск. Трудяга, витрата 6, несходів немає. Трудяга, відбій, залишити вогневу позицію.